Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шувець. Я вже викладаю четверте відеорозслідування про спробу захоплення церкви Петра та Павла, яке здійснили в неділю 12 листопада 2023 року віруючі ПЦУ міста Сокиряне. Здійснили всліпу. Так, десятка їхня верхня знала, що вони роблять, а решта людей були сліпими знаряддями, просто торпедами, як кажуть на жаргоні кримінальному, торпедами, просто для штурму церкви. Їх використовували сліпу. Прості віряни ПЦУ не знали, що гроші на захоплення церкви Петра Павла, 20 тисяч доларів, передали довірні люди колишнього депутата Верховної Ради України, в якого маєток, квартира та бізнес в Криму, переписані на жінку. І ФСБ Росії, російський уряд чомусь нічого не чіпає, начебто не помічає. Саме цей Верховний депутат України колишній через своїх людей передав в Сокиряни 20 тисяч доларів, щоб на ці гроші здійснити захоплення церкви Петра Павла, щоб була бійня в центрі міста Сокиряни, бійня до крові з жертвами. А це все знімалося на Фейсбуці в прямому стрімі. І російські канали Соловйов, Скабєєва би це все транслювали і кричали: дивіться, що робиться в Україні. Дивіться, утиски віри, утиски свободи слова, дикарі, варвари, нацисти. Оце було б. Про це ніхто не думає. Але це ще не все. Я неодноразово казав, що в Сокирянах вільно працює агентура ФСБ. І це вже є прикладом. Спроба захоплення. Тому що ФСБ Росії організувала спробу захоплення церкви Петра Павла для картинки російських пропагандистів. І ще мене дивує, чому не спрацювали правоохоронні органи в місті Сокиряни. Чому не спрацювала поліція? Так, вона спрацювала по факту. Коли почали сходитися, коли вже натовп хотів штурмувати церкву, поліція збіглася і грамотно спрацювала. Стала між віруючими, не допустила кровопролиття. Честь їй хвала. Але чому не спрацювала на випередження? Чому поліція? А поліція це ж не тільки патрульні, участкові, а поліція, передусім, це оперативники карного розшуку. Чому оперативники поліції карного розшуку не узнали про те, що ходять по вулицям, по куткам міста Сокиряни, а ходили відкрито по дворам і вербують на захоплення церкви Петра Павла? Вербують відкрито. Хтось же був би повинен би призвонити в поліцію і сказати: люди, готуються, бойня в центрі міста. Так? Питання, чому поліція не спрацювала на випередження, чому не отримала оперативної інформації? Те ж саме стосується працівників Служби безпеки України по Сокирянському району, колишньому Подністровському району. Чому, шановні працівники СБУ, не отримали інформацію і не присікли спробу захоплення, вербовку людей на захоплення церкви в корню? Не провели профілактичних заходів. Чому? От мене дивує, чому? Чому люди, агентура російська на Сокирянщині працює спокійно, відкрито, не ховаючись практично? Її не арештовують і не беруть. Чому люди готують бунт, Майдан в місті Сокирянах під час війни? Це ж кримінальний злочин. Чому готують правопорушення, готують бойню? Нікого не затримують, ніхто не відповідає. А головне, превентивно не працюють, не отримують інформацію і не допускають взагалі цієї події. Чому правоохоронці на випередження не спрацювали? Оце мене хвилює. Правильно. Тому що у нас розшуковців, кримінальної поліції, оперативників карного розшуку практично грамотних, толкових немає. На превеликий жаль. І немає тих людей, які хочуть робити 24 години на добу, не приходити додому, але добувати потрібну інформацію оперативно. На превеликий жаль. От і виходить, що руками
ФСБ Росії через колишнього депутата Верховної Ради скинули 20 тисяч доларів сукіряни, і на ці 20 тисяч доларів натовп мав захопити церкву Петра Павла, щоб зробити картинку для російських пропагандистів. Картинку з кров'ю, з побоїщами, з поножовщиною. Так? Так. Себто сукірянам дали команду ФАС на церкву. І це могло б закінчитися трагедією, якби не доля, не фатум, не випадок. З вами український історик та журналіст Іршвець. До нових зустрічей.